На Рівненщині пройшов збір військових частин за участі головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Руслана Хомчака. На ньому, зокрема, відпрацювали тактику застосування американських протитанкових комплексів «Джавелін» та ураження цілей турецькими безпілотниками «Байрактар». Під час занять військовослужбовці виконали тактичні завдання у ході наступу, застосовуючи нові елементи бойового порядку та комплексне вогневе ураження. Також там було продемонстровано перспективну систему управління ракетних військ і артилерії з використанням автоматизованої системи управління «Дзвін». Крім цього, під час ротних тактичних навчань використовувалися системи лазерної імітації стрільби «Лазертак», імітаційні міни і гранати. Під час маневрів головнокомандувач наголосив, що Збройні сили України навчилися добре оборонятися, а синергія та злагодженість дій керівного складу військових частин під час підготовки підрозділів надважлива.